Я б хотіла, щоб... Може, якщо можеш... В порядку находження заяви. Може, Марію і Пантелеймона. Ні, це співаю, бо вона заходила по улицям. Одна пісня російською мовою. Я просто замовляю і знаю, що... Бо я її сприймаю як про наших жінок, про наших людей. І молитва Пантелеймона. Ух ти, такі дуже гарні заявки. А ще перед тобою була заявка ще на одну пісню. Вона дуже лірична. Так. Ну, я думаю, що видно і чути всім. Але, власне, як і твоя лірика, вона... У нас, напевно, в такій країні живемо, де ні одна лірика не може бути абсолютно чистою. Вона пісня з фільму «Знак Божої іскри», пісня про кохання. Там художник пише портрет своєї дружини і звучить та пісня. Ну, але за тим всім теж стоїть досить така характерна для нашої держави доля. Художник Олександр Богомазов, який на початку минулого століття був одним був засновником світової школи кубофутуризму і був фактично майже зовсім знищений в запасниках наших галерей, хоч і ті картини незначні, яким вдалося опинитися десь за кордоном Радянського Союзу, ті на найдорожчих аукціонах йдуть за дуже високу ціну. А кілька з них просто вже були знищені часом, тому що він не був соцреалістом всі його геніальності. От. Ну, а то, скажімо так, та підкладка, та де друге дно, яке за твоєю піснею стоїть, пісня лірична про кохання. О, не рухайтесь, панно, я не просто дивлюся на вас, я творю ваш портрет із дрібних поцілунків оліть. На моїм полотні завмирає скуйовджений час, і побачить вас Бог так, як я лиш вас бачити вмів. О, не рухайтесь, панно, будьте там на отому стільці, він скрипить під котом, а під вами принишка, наче миша. Тільки пензель зітхав у моїй ледь тремтячій руці, та немов полотно під масками вигинається тише, і немов полотно на мольберті натягнутий час не витримує ґрунту, і фарбу життя не тримає, і вона облітає. Ну а я бачу вас, тільки вас, і крім вас в цьому світі для мене нікого немає. А не рухайтесь, панно, хай там світ розганя свій візок, в нього є що втрачати, отож хай як вміє втрачає. Ну а я ще не кваплюсь покласти останній мазок і в останнє піднести вам чашку осіннього чаю. О, не рухайтесь, панно, а тим часом портрет ожива, біла магія знаків народжує ваше обличчя. І забувши про все, я шепчу неймовірні слова, ті, що вам не посмів, віддаю полотну, воно ближче. О, не рухайтесь, панно, вже надовго і ще тільки раз жовтий пензлик, мов песик, лизне намальовану мрію. На моїм полотні завмирає скуйовджений час, і побачить вас Бог так, як я лиш вас бачити вмію, і побачить вас Бог. Картинка в саду,
ти мандруєш світами? Кого все рятуєш? Чому ти не слухаєш мами? Коли моє серце так гостро віщує біду, не спиш, мій синочку, а хлопці посунули давно. Хоч ти так просив, щоб самого тебе не кидали. Хтось каже крізь сон, що з води вийшло добре вино. І скиглить всю ніч за кущем та дівчає з Магдалою. Отак пречудове вино ти зробив із води. Та нині воно стало кров'ю твоєю, месіє. Доба не мене, третій півені ще не пропіє. Як тричі найперший твій учень зіб'ється з ходи. Чого ж ти навчив, що далі мене понесуть? Чужі в цьому світі зіщулені привиди часу. За кого ти вип'єш оту нелюдську свою чашу? Для кого назавше закреслиш людську свою суть? Не спиш, мій синочку, я в думу твою не війду. Ти виріс, ти вище твоєї печальної мами. Лиш серце моє за тобою блукає світами. Зімі, що мов казка стоїть Гециманським садом. Прощала весельем безумье. О, Мария, Мария, как жить в этом мире, Мария? Он не грех искупал, но с тех пор этот грех приумножен. Он и ложь попирал, но плодились как для фарисеи. Легионы рабов извлекали железо из ножен, чтобы рабство свое возвеличить и сделать прочнее. А Мария ходила по улицам Иерусалима, как слепая ходила и трогала стены руками. И теплей были камни, чем люди, идущие мимо. И добрее, чем люди, казались ей мертвые камни. Суд. Мимо храма с веревкой на шее, и опять шелестит это странное слово «Мессия». Что с того, что пророки в тебе не живут, Иудея? Это ж сын, это мальчик мой, шепчет Мария. Будет час его славы и жатва, он тронет серпом лишь. Падет виноград, и семь ангелов выйдут из дыма. Но и в царстве твоем, о, Мария, ты помнишь, ты вспомнишь. И слеза твоя капнет на улице Иерусалима.
займетесь любовью, и будут вам честь и любовь. Что ж, орда за ордой, вы взыскуете жалкие крохи. Отобрать и украсть — это дело осилит любовь. Покорите, сломите в мешок ненасытной солохи. И гордиться мешками, которые вечно пусты. Их веками дырявят проворные крысы и мыши. А крысиный король гений чистый такой крысоты вас куда-то ведет, уверяя, что выше и выше. Да, все выше и выше обманной дороги цена. И чем дальше идешь, тем страшнее и страшнее глянуться. И спросить бы себя, да какого, простите, рожна? И повиснет вопрос, не решаясь с ответом столкнуться. Ах, как эта задача, сменить правоту непроста. В голове старых мыслей гудит потревоженный улей. В перекрестье прицела стрелявший увидел Христа. И, нажав на курок, был убит улетающей пулей. В перекрестье прицела стрелявший увидел Христа. И нажал на курок, был убит улетающей пулей.